Вітаю вас, шановні друзі! Це культурна програма «Тема дня» і я її ведуча Олена Попова. Ми виходимо в ефір, нагадую всім телеглядачам, щосуботи о 19:30 з повтором у неділю о 13:40. Мабуть, глядачі вже розгледіли мій одяг, мою вишиванку. Так, тема сьогоднішнього ефіра – вишиванка. Ми будемо говорити про вишиванку, про День української вишиванки. І з нами Бог, він носить вишиванку. Це рядки з вірша талановитого поета Олександра Саміленка, нашого земляка, студента Ніжинського вишу, вихованця Ніжинської інститутської літературної школи, котрий був пронизливо щирим українцем до кінця свого життя. Незважаючи на те, що традиція оздоблювати вбрання вишивкою в Україні прийшла до нас із глибини віків, День вишиванки, котрий припадає на 3-4 травня, нині це 17-й, зовсім молодий. Він народився прекрасної весни 2007 року, коли студентка Чернівецького національного університету ініціювала всеукраїнську акцію «День української вишиванки». А на хвилі патріотизму після Революції Гідності День української вишиванки набув глобальної значимості. Люди вдягають вишиванки на знак поваги, солідарності, єдності українського народу, пам'ятаючи на генному рівні заповіти предків та прадавні обереги. Дорогі друзі, в нашій програмі культурна тема дня сьогодні гості. Українська майстриня вибійки, народної вишивки, лялькарства та писанкарства, член Національної спілки майстрів народного мистецтва – Ольга Костюченко. Вітаю вас, пані Олю, в нашій програмі. Добрий день. А також краєзнавець із села Москалі Чернігівського району, збирач старожитностей, котрий має свій етнографічний музей з понад 2000 унікальних експонатів. Юрій Дахно. Вітаю вас, пане Юрію, в нашому програмі. Отже, пане Юрію, що для вас День української вишиванки? Ну, взагалі-то з самого дитинства для мене День вишиванки асоціювався із святом Господнього Преображення. Коли сільські бабусі діставали своїх скронів, тобто своїх скринь, свої вінчальні вбрання і одягалися, і йшли на церковну літургію. Ну, і сьогодні, звичайно, я от сьогодні їхав поблизу Ялівщини і бачив, ішла подружжя, мабуть, дуже поважного вже віку, і обоє у вишиванках. І так чомусь на серці стало щемно, думаю, от якби кожен із нас отак таке мав відношення до цього свята. Пані Олю, а як ви відчуваєте це свято? Ну, мені важко сказати, як я відчуваю. Для це в мене звичайна робота, звичайний робочий день. Але, звичайно, приємно, що люди одягаються, носять. Але хотілося, щоб вони ще знали, що вони носять, і правильно це одягали. Пане Юрію, ви маєте особливу повагу до рукотворних скарбів нашого народу, котрі самі тепер бережете. А з чого все це у вас починалося? Починалося, мабуть, генетична пам'ять вже підказала. А взагалі хотілося зберегти, я, мабуть, вже буду повторюватись, коли бабуся розповідала, коли у 30-ті роки відбирали усе їхнє, рукотвори їхні, продавали за безцінь із колгоспної комори, з молотка. І перше, що я почав, то викупив речі своїх бабусі, прабабусі, які вдалося. Потім вже звернув увагу, які вони делікатні, які вони гарні. І якось так припало дуже до душі. І це було, мабуть, першим таким поштовхом до збирання колекції. А давно ви почали збирати цю колекцію? Давно вже, мабуть, років 30, але так, щоб за особливу мету, нема такого. А так, спочатку десь, якщо випадково десь щось попадалось. Пані Олю, як ви почали мережити візерунки на полотні? Давно ви займаєтесь цією справою? Ну, навчила мене вишивати ще Наталя Васильівна Черняк в дитинстві. Це були середні класи школи.
А серйозно я працюю вже так майже 20 років. Це складна справа? Дуже. Копітка? Дуже копітка, важка робота. І тому далеко не кожна жінка і чоловік може це витримати і працювати в цьому напрямку. Ну, скільки потрібно часу, щоб вишити такий рушник? Ну, сорочки надзвичайно різні. І за технічною складністю, і за складністю тканини. Тому на жіночу блузу десь від місяця дає деякі до року. Так, ну, відповідно, йде ціна. Так. І, мабуть, кольори в цьому мають яке значення, да? Ви якось підбираєте, у вас є свої улюблені кольори? Ну, моя улюблена, я не можу сказати кольори, моя улюблена Чернігівщина, тому що я тут народилася, я тут виросла, я тут росла, моє дитинство пройшло тут. Ну, на Чернігівщині ж от із спокон віку я знаю, що вишивалися речі білим по білому. Це знак чистоти, святості, да? Біле полотно, білі нитки по ньому, так? Так, і білим по білому, і біле з додаванням вкраплювання червоного, червоного, синього, але от червоне і біле дуже подобається. А в других регіонах України інші кольори. Ви знаєте про це? Які, в якому? Ну, приблизно, якщо говорити про більш давні традиційні техніки вишивання і способи вишивання, то переважно це були монохромні вишивки. Це або білі сорочки були, навіть західні регіони, якщо брати, або червоні. Пане Юрію, ви маєте свій етнографічний музей. Це справа копітка, нелегка. Знаю, що вам в цьому допомагає ваша родина. Це так? Ну, звичайно, допомагає. Так. Вимушена допомагати. Може, другий раз навіть і попри свої бажання. А хто? Ну, я маю двох синів, доньку, дружина. А який вік у синів? Син зараз знаходиться в армії. Донька останній рік магістратури закінчує під університету, а наймолодший навчається в 7 класі. Звичайно, вони зі мною. Якщо їдемо на виставку, то вони мене підтримують. Родина підтримує, їде разом зі мною, допомагають в чомусь і так далі, і таке інше. А ще якусь допомогу ви отримуєте, ну, від громади? Ну, це в даний час знайшовся один меценат, який людина небайдужа. Він, як він каже, що такі люди, як я, повинні бути як звеном поміж минулим і майбутнім. І це він зараз мене підтримує. І не тільки морально, а і матеріально. І маю надію на майбутнє, що буду розширятись, що якось буде, все наладиться, все буде. А скажіть, будь ласка, у вас є такі найцінніші якісь, ну, речі, які для вашої душі, ну, особливі, ну, із експонатів? Справа в тому, що майже всі експонати, не майже всі для мене мають якусь цінність, тому що я колекцію збираю так, що я знаю, чия річ, до когось вона прив'язана. А взагалі, якщо взяти, якщо є такі речі, ось, я часто згадую, є родовий рушник родини Надії Миколаївни Галковської, нашої відомої поетеси і громадської діячки. Є речі Інеси Іванівни Вачнадзе, теж відомої заслуженої учителя України і відомої громадської діячки. Отак якось, яким чином пов'язане. Бувало так, що в нас село дуже невеличке, ми збираємося разом. То кажемо так, кажуть, людей нема, але вони всі разом з нами. Бо так, від кожної людини у мене щось є. Залишилося. Да, якось так, пов'язане. Це передають вам їх рідні речі, так? Так, так. І ви зберігаєте. Це дуже гарна справа. А багато людей відвідують ваш музей? Ну, не так багато. В основному, головним чином, це школярі або якісь такі семінари бувають. Кожного року, а може і два рази на рік, приїжджає від роду до роду, збережемо традиції народу. Також бувають гості з Києва, бувають. Або такі це заблудлі, як ми. Ну, так. Да. Пані Ольго, у вас є своє дітище. Це майстерня Куделя. Так. Така назва гарна. Звідки вона взялася? Абсолютно спонтанно, абсолютно неочікувано. Я народила якраз свого синочка Дем'яна.
І треба було якось це продовжувати, тому що, ну, на жаль, так стається, що люди швидко забувають. Тільки ти крутишся, тебе пам'ятають і запрошують. Але варто тільки зупинитися десь, засісти вдома. Всі тут же забули, ну це нормально. Це просто такий час і таке життя. Тому я вирішила не сидіти, склавши руки, поки дитина маленька. Я в декретній відпустці, і я мала таку можливість трошечки порухатись. Дитина на плечах в кінгурушки з собою і виставки, ярмарки. І я брала участь в заході до Дня Незалежності в складі Ліги жінок під керівництвом Ірини Дорожкіної. І треба було якось зареєструватися назву. Ну як назва? Ну яка назва? Я стільки багато всього роблю. І щоб могло таке якесь таке слово поєднувати це все докупи, об'єднувати. Ну з чого починається? З тканини. Ну, а тканина з чого? З нитки. А нитка то з чого? А нитка то з куделі, з тої пряжі, з того прядива, яке готується. Начисується на гребінь, а потім господиня його пряде. То й виникла куделя. Дуже-дуже гарна така назва, і вона підходить під це. Ну, багато хто сприймає це вже як моє псевдо, деякі думають, що це моє прізвище. Ну, розкажіть по ще глядачам про свою майстерню. Багато речей там? Що там? У мене була така мрія мати свою власну майстерню. Майстерня в розумінні того, щоб я могла туди прийти і працювати. Тому що я живу в однокімнатній квартирі. І тут і дитина, і тут все, і тут і фарби, і яйця, і тканини, і нитки. Ну, це складно. Хочеться якогось домашнього затишку, якусь чистоти, порядку. От, тому це була дуже велика мрія. Ну, і з роками вона здійснилася. Я зараз маю власне приміщення, я працюю. Це чудово. Це просто розкішно. Це чудово. Запрошую до себе в гості. Заходьте. Дякую щиро. Пані Оля, розкажіть, будь ласка, про речі, які принесли ви до нас. Більше... Чи є тут символи обереги в цих речах? Ну, я відразу скажу, у мене немає на меті вишивати якісь там певні обереги. Угу. Я шию те, що мені до душі. Те, що мені до душі, те, що мені подобається, на душу лягає, те й роблю. Я рада сьогодні, безмежно рада, що у мене з'явилися дуже гарні учні. І я сьогодні принесла їхні роботи сюди, в студію. Так це роботи відшиті, ваших учнів? Так. Це зразки, відшиті репліки з сорочок, з давніх сорочок нашого Чернігівського регіону. Це репліка, частина рукава сорочки, виконала Олена Прокопенко, учениця, це Коробський район. От вона. Дуже гарно. І от, власне, можна по цих всіх зразках прослідкувати, якою ж вона є ця вишивка Чернігівщини традиційна. Угу. Тому що традиції, вони змінювалися з роками, і про традиції можна говорити багато. А мені цікаво саме давні традиції, це ми говоримо десь про сорочки початку, середини 19 століття, от ті, що найбільше їх збереглося. Далі. І це в 19 столітті отак вишивали, так? Це ж, так, я думаю, що раніше. Так, оглядали просто, сорочки, так? Так, просто угу. Зразки, на жаль, угу. Вони ж не дуже так зберігаються угу. добре. Ну, найдавніший зразок народної вишивки, то, що є в нашому музеї, він 1746 року, здається, рушник. Угу. От, а так люди носили, інколи, мабуть, ховали в сорочках угу. жінок. Угу. От, це робота Юлії Любенко, це сорочка, ну ще вони в роботі. Якщо так от на з'єднаннях от є таке позначення, це значить, що там ще має бути складне змережування. Угу. До нього треба ще зібратися з духом, з силами і сісти його зробити. Я бачу, що тут от вишиті як дубки, так? Це угу. ж дерева чи що? Дерева. Ромбічний орнамент ж... і угу. в кожен ромб заповнений таким деревом сосною. Ну це ж несе якесь значення, так? Дуб – це сила, це здоров'я. Ну це ж не дуб. Ну дерево взагалі. Ну але дерево. Дерево, якщо ми говоримо про дерево, то не про дуб, а про дерево роду. Дерево роду, так. Так. Дуже поширений був орнамент, отакий ромбічний, угу. виконаний технікою набирування, і він називався човники. Отакі ромби видовжені, човники, і їх було на Чернігівщині дуже багато. Це Новгород-Сіверський район. Угу. Це робота виконала Оксана Дубчак,
Це теж Новгород-Сіверський район, але це вже такі більш схожі на бракарівські орнаменти, виконані хрестиком, квіти. Це знову і моя Юлічка Любенка. Так, вони надзвичайно гарні роботи, дуже талановита учениця. Так, ну це моя тут вписалась. Це Сосницький район. Це одна з моїх улюблених сорочок. Цей зразок у Наталі Васильівни Черняк. Я брала колись дуже-дуже давно, і він мені запав в душу ще з дитинства. От. І галочка Пустовіт. Я дуже пишаюся цією своєю ученицею. Це теж Сосницький район. Ось такі сорочки носили. Ну, це невеличка частинка, їх же було надзвичайно багато. Але так. З цього можна трохи уявити, якими ж були сорочки, яка була кольорова гамма. Дуже-дуже гарні речі, дуже гарні речі. А це вже повні речі, да? Це сорочки, так? Да? Так. Так, жіночі. Це вже жіночі сорочки, повні. Це називається додільна сорочка. Угу. Додільна сорочка – це означає, що от вона отака довга, і шилася вона з суцільного шматка полотна в три пілки. Пілка – це от одна частина полотна. Воно було вузьке, зазвичай приблизно 50 сантиметрів. І несиметрично воно зшивалось із трьох частин. От, тому воно впродовж всього життя було універсальним, незважаючи на те, як жінка міняла свої форми. От, це сорочка уставкова. Дуже зручно, правда ж? Надзвичайно зручно. Люди були дуже мудрі, дуже раціональні, так. І весь одяг він був продуманий до дрібниць, до найменших дрібниць, тому він зараз от в носінні він дуже зручний, дуже комфортний, навіть в спеку. Так. Бо це ж натуральні ткани. Ця деталь називається уставка і рукав. І є ще така додаткова деталь, невелика, називається ластка або ластовиця. Ну, вся зібрана вручну руками, всі брижі зібрані руками. Дивовижні речі. Це збирається на нитку, потім спеціально обробляється, щоб вони не розповзалися після прання, а такі дрібненькі складочки залишалися. Дуже копітка, дуже красива робота. Так, дуже з'єднується. Красива. От, тут є таке розкішне змережування, називається шеляжок або чернігівська розшивка. Воно виконується голкою. Це все, от кожен вузлик набирається один такий, ну, городок, називаємо його так. Він складається з трьох вузликів. От в кожному такому квадратику по три вузлики, і це все голкою, голкою, голкою. Потім проміжки заповнюються ниткою в певному послідовності, і виходить такий гарний орнамент. Дуже гарний. Дякую вам, пані. Це репліка давньої сорочки. І мені цей зразок потрапив від Наталі Васильівни Черняк теж. Вас часто запрошують на виставки. Ви навіть показували музейні ваші експонати на Чернігівському землярстві у Києві. Було це? Дійсно, було. Ось, таке. Скажіть, так. Був звіт 2009 року, був звіт Чернігівської області у Києві, то приймали участь і я, і Оля була. Там також у Дніпродзержинську була виставка, ще раніше у Полтаві. Ось, до речі, коли зайшла мова про сорочки білим по білому, то в Полтаві я був у 1996 році ще. Ну, брав свої роботи, декілька взяв сорочок чернігівських білим по білому. І це, розумієте, дуже їх озадачило, вони полтавчани. Виставка була в краєзнавчому музеї. Вони, я й поїхав звідти, вони казали, не може такого бути. Вони вважали, що це тільки їхня. Так, білим по білому, да. Та полтавські тільки. А якщо взяти чернігівські вишивки білим по білому, то якось більш ущільнені, якось схожі на чимто виткані. От техніки, якщо на Полтавщині там більш може вирізування поєднане з білою гладдю, то в нас більш переважає біла гладь, я ж кажу, що таке більш ніжне якесь, ну, вишукане. Да, більш вишукане. Ось і пані Оля. Ну, це от, власне, достав. Пане Юрій говорив про ті сорочки, які схожі на ткані. Коли от дійсно імітувалася Чернігівський район, от воно дуже схоже на ткацтво, але це вишивка. Це дуже моя красиво. Це моя сорочка, я дуже її ношу. Красиво. Це мій спецодяг, мій робочий одяг.
Хай буде так у всіх. А я хотіла спитати, пане Юрію, ви збираєте всі ваші речі в музеї, це з села Москалів, сусідніх сіл, да? І я знаю, що ви хотіли залишити це нащадкам, вашим людям, тим, хто живе там, так? Це так? Ну так, дійсно так, тому що я вважаю, що щоб були не речі були повинні були прив'язані так до тої чи іншої місцевості, ага, щоб не було пересортиці оцієї. Щоб зараз я бачу, ось коли йшла мова про свято вишиванки, то багато хто ходить у нетрадиційних для Чернігівщини вишиванках. Ага. Ось. А хотілося б, щоб було наше, щоб для кожного регіону якось було характерне щось своє. І тому дійсно мені хотілося б, щоб залишилось тут, було прив'язане до нашої місцевості. Хай там не в самих москалях, ну, але десь тут у нас. Ну, я знаю, що ви самі вишиваєте гарно. На ваш сорочка, ви самі її вишиваєте? Ну, я в порівнянні з пані Олею, так звичайно, не такі вже. Моя робота топорна, так сказати, вже може трохи. У тому, у весільному обряді був такий момент, коли саджали у піч корова і шишки, то ставили довгий ослін, який один кінцем опирався в стіну, а на другий кінець ставили діжу, пікну діжу, застеляли там рушником діжу ту, і потім молодий хлопець повинен бути різкою, поганяти всіх кругом каравайниць. Вони повинні були перестрибувати через кругом діжі, перестрибуючи через ослін. І до того часу, поки каравайниця поверталась, ловила хлопця і цілувала. То я пам'ятаю, як одна жінка приспівувала таку, якщо ж перескакували ослін, то треба було підібгати спідницю там і показати сорочку. І вона приспівувала: «Ой ти, мамка моя, Даня Беляну сорочку дала, сировая не замочувана і в подолі не вистрочувана». То я ще хочу сказати, що ось я знаю людей, ось хтось хоче зразу, щоб сорочка була біла, ніжна з самого початку. Вона тоді гарніша, але вона більш швидше зношується. Швидше зношується. А є люди, які щоб поступово, вони шили зразу сіру таку, щоб поступово, каже, вона під час прання там поступово вона набуває свого, і тоді вона довше носиться, та сорочка. Так у мене сорочка сировая не замочувана, але в подолі вистрочувана. На завершення запитання традиційне. А що далі, пані Олю? Які ваші мрії на майбутнє? Не скажу. Не скажу? Не скажу. Єдине, що працювати далі, я без цього просто не можу. Це моє життя, я цим дихаю. Так. Це те, що я люблю найбільше. Ну, і це головне в житті. Любити те, що ви робите, правда? Так, звичайно. Це найголовніше. Інакше це пане Юрію. Я також солідарний із пане Олею. Звичайно, ще хотілося б сказати. У нас в селі одна жінка, котра вперше надягла вишиванку. І вона каже: «Я тільки надягла, щось таке, наче магічна сила якась зійшла», каже. «Я була така горда, та я ж українка», наче хтось каже, «я ж українка». Так от мені теж хотілося, щоб наші люди, які, по-перше, побільше одягали вишиванки, святкували оце свято, а по-друге, щоб вишиванка не тільки лягала на тіло, а щоб лягала на серце, на душу. І щоб все-таки розуміли, що ми українці. Ми нація, ми українці. Хай буде так. Дорогі друзі, я дуже рада, що у нас сьогодні такі гості. Я дуже вам вдячна за таку змістовну спілкування, за таке змістовне, за такі цікаві розкази, оповідання про ваше життя, про вашу роботу, про ваш такий великий кропіткий труд. І хочу сказати нашим глядачам, носіть вишиванки не тільки в свята, а й кожного дня. На щастя, на здоров'я, на добро. У нас сьогодні були гості. Це майстриня вибійки народної вишивки та писанкарства, член Національної спілки майстрів народного мистецтва Ольга Костюченко. Дякую вам. Дякую вам за запрошення. Та краєзнавець, збирач старожитностей із села Москалі Юрій Духно. Дякую вам. Всього вам найкращого, а вам любові і щастя. До побачення.